В Ужгороді влаштували свято молодого вина – закарпатське божоле. Проходить воно у старовинному підвалі у центрі міста впродовж 3 днів. Десятки місцевих виноробів привезли сюди своє найкраще авторське натуральне вино із цьогорічного врожаю. Сортів божоле тут безліч, тож любителі якісного домашнього хмільного трунку мають із чого вибирати. Це живий продукт, який можна скуштувати буквально через 2 місяці після того, як він ще був на лозі. У цьому келиху біле сухе вино «Петнат» із винограду сорту «Савіньйон Блан» цьогорічного врожаю. На фестивалі видів божоле безліч – червоне, біле і рожеве. Матове, бо ще не очистилося і активно бродить. Ось цьому напою лічені тижні. Це божоле, що не витримане, воно таке… Ну, не нагадує, чесно кажучи, вино. Ігристе, ніби вино виноградний сік, але з бульбашками. Смачно? Так, дуже. Супер. За 2 місяці божоле дозріє, а через кілька років стане марочним напоєм. Своє авторське домашнє натуральне вино на фестиваль привезли десятки місцевих виноробів. Дегустують його гості свята безкоштовно. На столі у виноробки Людмили Музки 13 видів божоле. Для неї це сімейна справа. У винограднику лоза лише європейських сортів. Соняшна осінь цьогоріч додала гронам цукру і особливого аромату та смаку, тож вино буде якісне. В цьому році був хороший урожай, набагато краще, як в 2020 році. Ну, у нас в Закарпаття це регіон білих вин, і виноград білий дуже був добрий, вродив гарно. На фестивалі вина на будь-який смак та гаманець – від 100 гривень за пляшку. Найдорожче витримане вино «Троянда Закарпаття» – 1500 гривень. Пробуємо різні сорти, будемо брати додому і спакувати на свята. Я волію все ж таки пити витримані вина, це є факт. А на Закарпатті є з чим пробувати і ласувати, однозначно. Із домашнім вином добре смакують закарпатські страви. У винному льосі пригощають сиром і ковбасками. На подвір'ї ще більше смакоти. А я вам щось готую, бачите, закарпатський сендвіч називається. Головне, щоб сало було посередині. Другий рік карантину для виноробів став випробуванням. Напою виготовляють менше, бо туристів мало і продажі впали. Це свято – підтримка для виробників. Вони популяризують вино та вчать, як правильно його смакувати. В останні роки всім з'явилось, що дуже радує культура споживання саме українських вин. Досі традиційно це свято в Ужгороді проводили, як і у Франції, у 3 вихідні листопада. Цьогоріч через аномально пізній сезон збору винограду фестиваль довелося перенести на місяць. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV.